Гомосексуальне. Зараз будуть одразу два гей-спойлери. Перший. Ілля Кива має серйозну фіксацію на темі гомосексуальності. Гомосексуалізм. Гомосексуалізм. Гомосексуалізма. Гомосексуаліст. Гомосексуального міра. Другий спойлер. Для тих, хто досі не дивився останній сезон Shameless. I now pronounce you husband and husband. І поки ви радієте за Мікі та Іна, Ілля Кива встигне дати 88 інтерв'ю 14 телеканалам, яких потеребонькає тему гомосексуальності. Фашизм, гомосексуалізм, все пропитано смертю. Ілля Владимирович, спасибо вам огромне. Гомосексуальність вигулькою в промовах Киви так само несподівано, як кулька для пінг-понгу вилітає з місця, не призначеного для її розміщення. Да. Вже наступного дня після виступу на каналі «Росія» Кива знову поринув у вербальне гейство. Я знаю одно, що ваш руководитель пи***ц и гомосексуаліст. Ви поняли? Ви не услышали? Ми все почули і все зрозуміли. Кива може встромити гомосексуальність у будь-яку тему, без лубриканту розширюючи контекст. Наприклад, у розмові про жінок. Прошу. Это вас научили гомосексуалісти розказувати о равенстві, понимаете? Гомосексуалісти. А хто навчив Киву так часто згадувати гомосексуальність у своїх промовах? Є лише два варіанти. Або міністр внутрішніх справ Аваков, який привів Киву у політику, дав посаду в поліції та нагородну зброю. Або Медведчук, який підібрав те, що валялося, і зробив Киву одним зі спікерів проросійської партії ОПЗЖ. Гомосексуалізм, проституція, легалізація наркотиків – це все то зло, яким вони отравляють нас і вбивають наше будущее. Ну, це суперечлива теза. Якщо майбутнє без гомосексуальності, секс-роботи та наркотиків схоже на Іллю Киву, то краще бути наркозалежним секс-працівником у борделі. Слишком сильні позиції у секс-меншинств в нашій країні. Роками ми чули від Киви про погане ЛГБТ. А потім, згідно з лженауковою теорією про обмовки, він нарешті здійснив радикальний камін-аут. Та мені в жопу засуньте ці справки. Мені в жопу засуньте. Засунути в дупу Киві якісь довідки – не найкращий варіант. Адже тоді до них точно матиме доступ рука Москви. А я б засунув. 21 за. Очко. Це реальний ефір новинного телеканалу News One. Грає музика, сидить колишній депутат Червоненко. Сидить. А потім починає співати. Я мечтаю вернуться з війни. Це реально впливає на мозок. Дуже важко прочатися. І не почати сумніватися у власній адекватності. Згадуючи давно вимерлу мову, щоб підспівувати. Ну точно знаю, що вернуть. Пусть навіть через 100 віков. Це і є джокер російської пропаганди. Козир російської національної ідеї. І їхня головна летальна зброя. Шиза. Я воскрес. І спою. На цих словах ваш мозок вже остаточно став рідиною. Звук тече квас. В кишені з'являється партійний квиток Єдиної Росії. Ми всі вернемося. Головне, не падати до вистрілу від страху. Звичайно, це все давно треба було заборонити. Бо в мене вже судоми від цього трешу. Предсмертна судорога. Політична предсмертна судорога. І врешті Володимир Зеленський нас почув! Санкційний сюрприз. Запроваджено санкції проти народного депутата з фракції «Опозиційна платформа за життя» Тараса Козака. Тарас Козак пов'язаний із псевдореспубліками ЛДНР. Рішенням заблокували роботу каналів 112 Україна, News One та ZIK. Володимир Зеленський цього тижня мутував у казкового Петра Порошенка з передвиборчої агітації Європейської солідарності. Разом з РНБО вони ударили санкціями по бізнесу Тараса Козака. Більш відомого як кум кума Путіна. Або бізнес-партнер. Партнер та гаманець Віктора Медведчука. Санкції накладені через фінансування терористичних організацій ЛНР та ДНР структурами Козака. Козак все спростовує. Шарій в шоці. Вас нічого немає. Це все фейк. Шок. Натуральний шок. Факти про зв'язок депутата Козака з терористами СБУ передала у РНБО. Докази поки що не оприлюднені, але секретар РНБО обіцяє, що все буде. Тим часом заблоковано не тільки телеканали, записані на фірми Козака, але й інші бізнес-активи депутата від ОПЗЖ. Наприклад... Та всім байдуже на інші активи. Вся увага зосереджена на блокуванні телевізійної медіа імперії Медведчука. І навіть Зеленський, який підписав указ РНБО, в якому нічого не йдеться про російську пропаганду, прямо каже, що ця історія саме про боротьбу з дезінформацією.
дезінформацією. Є средства масової інформації, а є средства масового пораження. Снаряди поражають тіло, інформація, уви, поражає разум. Тройка цих каналів содержала говорящие армії, которые очень профессионально вас обманывали и зомбировали. Тепер трійка каналів Медведчука, тобто 112, ZIK та NewsOne, зомбують людей виключно в інтернеті. А депутат від ОПЗЖ Вадим Рабінович тим часом сам став засобом масової інформації і почав мовлення каналу «Ретроградний Меркурій». Фашизм Зеленського сьогодні вийшов на наші вулиці. Чорти! Но пасаран, фашизм не пройде. І ви всі погибнете, тому що ви д'явол, фашистський д'явол. Якщо чесно, ми вже якось звикли до російської пропаганди на каналах Медведчука. Після переворота власть перейшла в руки, ну, во-первых, внешнього управління, так? Війну в Україні організувала Демократична партія Сполучених Штатів Америки. І всі майдани, вони були системно профінансовані. Зараз йде реальна, от, просто мовний язиковий геноцид. Якщо б Росія дійсно хотіла уничтожити Україну, була б дана одна команда. Важче було звикнути до хворих на голову персонажів в їхніх ефірах. Їм би ті майдани взяти і відмінити. Вроді ж не бездельники і могли би жити. Можете мені об'яснити цей сумасшедший дом? Ніхто не об'яснить. Мені кажеться, це якесь насилля над зрителем. Це маніпуляція. Подобається блокування каналів Медведчука? Став лайк під відео! Як це пов'язано? Якось. Чи хочеться мені лайків під відео? Дуже хочеться! Дуже хочеться! Пісенне! Євробачення 2021 відбудеться! Є іще одна хороша новина. Пісня гурту Go Ace, з якою вони представлятимуть Україну у Роттердамі, качова, крута і навіть краща, ніж минулого року! В основу пісні «Шум» лягла українська народна веснянка. В інтерпретації гурту «Go A» вона стала язичницьким рейвом. Поки що важко спрогнозувати шанс «Go A» на перемогу, але їхня пісня вже вирізняється серед інших учасників хоча б відсутністю остогидлого слова «love», а також «ла-ла-ли» та «на-на-ни». На ці пісні навряд чи блогери знімали б такі круті відеореакції, як на трек «Go A», бо плакати у кадрі не хайпово. У оглядачів реально зриває дах від шуму. Навіть якщо вас ця пісня не увімкнула, можна легко захопитися нею, подивившись хоча б одну відеореакцію. I need to go to a rave right now. See you soon. Як на самому Євробаченні усі будуть вриватися під Go A, невідомо. Бо є кілька варіантів його проведення, найкращий з яких передбачає навіть присутність невеликої кількості публіки. У найгіршому випадку учасники будуть виступати в онлайні зі своїх країн. А переможець отримує інвайт у нову соцмережу Clubhouse. Нарешті Go A зможуть поговорити з OK Go. Алло, де ви стоїте? Я кажу, та чорт, забирай! Що сталося? То в мене знову з таксистом дисконект. Спробуй уклон. Це сервіс виклику авто з найбільшим покриттям по Україні. Що, і десь в Рівному ловить? Так, вже 21 місто в Україні користується уклоном, і можна зручно переміщатись. Це скоро і в долині буде нормальний сервіс? Ймовірно. Уклон, не підведи! Есхатологічне. Вони здолали Рубікон, перетнули останню межу та перейшли... Місті! Пізно. Вони перейшли червоні лінії. Червоні лінії. Володимир Зеленський перейшов всі червоні лінії. Україна не може йти переходити ті червоні лінії. Червоних ліній, порушення яких завдасть непоправної шкоди Україні.
Червоні лінії – це єдине, що відділяє Україну від тотально колапсуючого ультразубожіння. Тому щоразу, коли нам кажуть, що хтось перейшов червоні лінії, очікує, що наступна новина буде про жорстоку кару, яка спіткала паскудників за таке нахабство. Але цього не відбувається. Ба більше, відчуваючи безкарність, паскудники йдуть далі та переходять межу. Причому не одну, а всі підряд. Воно переходить всі межі дозволено. Вони дійсно переходять будь-які зрозумілі межі. Цікаво, як зрозуміти, чому одні політики застерігають від перетину червоних ліній, а інші від переходу межі? Очевидно, що вибір кліше, яке дипломатичною мовою уособлює мем «тікай з городу, тобі п***а», залежить від того, хто де вчився. Випускник аграрної академії тобі скаже: ми вже перейшли межу. Вони вже перейшли межу. Це переходить всі межі. Тоді, як у випускників автодорожнього технікуму, трішки інший фетиш. Переступити через червоні лінії. Влада не перейшла червоних ліній. Переходити такі червоні лінії. First of all, I didn't set a red line. The world set a red line. Російська Федерація знову перетнула червоні лінії. Якщо людина провела частину життя розриваючись між аграрною академією та дорожнім технікумом, отримаємо отаке. Перейдена червона межа. Ну, а політика чи журналіста, який тримав у руках підручник з історії стародавнього Риму, взагалі чутно за три квартали. Цей тиждень став, звичайно, я би сказав так, справжнім Рубіконом. Ми всі знаходимося зараз перед Рубіконом. Це те, що якраз можна називати, в принципі, Рубіконом. Рубікон перейден. Рубікон – це невеличка ріка, яка досі впадає в Адріатичне море. І за роки свого існування вона звикла до афористичних зґвалтувань. По-перше, фразеологізм «Рубікон перейдено», який приписують політтехнологам Юлія Цезаря, означає крок, після якого немає вороття. Тобто після Рубікону тільки вперед. Тоді як українські політики використовують його у значенні: о, ну це вже too much. Після такого тільки шибениця, валіза, стікс, тартар. По-друге, чимало голів у телевізорі впевнені, що Рубіконів була ціла жменя. Бо постійно згадують якийсь останній Рубікон. Україна – це останній Рубікон. Про наш останній Рубікон. Про нашу землю. А деякі навіть вірять, що багато було не лише Рубіконів, а й останніх Рубіконів. Один із останніх Рубіконів. До чогось ми такого Рубіконового йдемо. Насправді, оці всі нагнітання про перехід червоних ліній, Рубіконів – звичайна демагогія. Адже політики постійно переходять межу. Потім малюється нова межа, її теж переходить ще одна, ще. В результаті горизонтальні лінії перетворюються у одну вертикальну, якою політика йде у майбутнє. З кількістю перейдених поганцями червоних ліній може позмагатися лише кількість останніх крапель, які переповнили чашу народного терпіння. Якщо ви думали, як би підтримати телебачення Торонто, спосіб однозначно є. У нас є Patreon, куди можна скидати донати. Великі і маленькі. Всі вони допомагають нам існувати і розвиватися. Посилання під відео. Всім, хто донатить, палка любові, сльози щирої вдячності. Подорожувальне! Ми вдячні всі можемо бути тільки Богові за те, що він надав таку землю Україні. Ми вдячні всі можемо бути тільки Богові за те, що він надав таку землю Україні. Цей чолов'яга абсолютно правий. Тож сьогодні за допомогою Богом даного нам Ютубу ми вирушаємо до Ужгорода. Який є чудовим прикладом того, що буває з прикордонними містами, коли вони межують не з Росією. Це місто, у якому панує затишок. А на вулицях часто можна побачити людей, які гуляють, обійнявшись або тримаються за руки. Дуже гарне місто. От я зараз працюю в Чехії. Стародавній Унгвар, Ліл Львів, Антимукачево. Місто квітів, контрастів та найбільшої кількості велосипедистів, яким немає де їздити. Ужгород – місто один в Україні за кількістю велосипедистів. Попри статистику, тут відсутня велоінфраструктура. Проте маємо те, що маємо. Стосовно велодоріжок, то в Закарпатті їх ноль. Ужгород – місто, яке контролюють дендрогурмани та ботанічні естети. На його вулицях можна висаджувати тільки екзотичні дерева. Райські сади в Ужгороді, там квітнуть сакури і магнолії. В Ужгороді квітне екзотичне іодине дерево. Рідкісні рослини – павловнії. Плоди понцеру трилисточкового, схожі на жовті мандарини, пишно цвітуть кущі рододендрона. Вони тримають посередностей лише визначних представників світу рослин. В Ужгороді не місце ботанічним посередностям. Якщо ти не сакура, павловнія, рододендрон чи панцирус трилисточковий, якась банальна вишня чи, не дай Боже, тополя, ужгородці тобі одразу скажуть: вели до Мукачева. А ще вони дуже не люблять, коли хтось ставить під сумнів те, що в них найдовша.
В Ужгороді розквітла найдовша у Європі алея лип. Її вже внесли до переліку семи чудес Закарпаття. Восьме з семи чудес Закарпаття – адресна доставка літальними апаратами. Почали раніше за Амазон. Контрабанда в небі. Ці малі літальні апарати за ніч можуть незаконно перевезти через кордон тонни товару. Давно відомо, що кожне українське місто має фіксацію на якійсь певній тварині. Ужгород без всяких сумнівів – кроляча столиця України. Екзотичні елітні, хутрові та м'ясні. І ось ці бельгійські велетні. Ваші кролі досягли європейського рівня. Кращі з кращих кролів. Одні з самих красивих кролів взагалі з усіх. Більше за красивих кролів та екзотичні дерева в Ужгороді полюбляють хіба що екзотичні види спорту. Пограти у сквош, петанк на перший погляд доволі нестандартна гра. Кенгу-джампінг, регбі на снігу. Фут-гандбол. На четвертій ужгородській регаті було усе. От тільки води у річці бракувало. А більше за фут-гандбол та кенгу-джампінг в Ужгороді люблять порівнювати себе з чимось територіально більшим. І йдеться не лише про туристичну холодну війну зі Львовом. Ужгород вже не перший рік називають маленькою Японією. Вже не перший рік, я думаю, що, можливо, все було навпаки. І саме японці колись вивезли перші сакури з Ужгороду. А бусідо не що інше, як перероблений кодекс честі опришків. Ужгород потроху перетворюється на маленьку Голландію. Маленький Париж на окраїні Закарпаття. Мікрорайон Галагу в Ужгороді, який столицю Франції звели на болоті. Після відвідин маленької Японії, Нідерландів та Франції ви можете наштовхнутись на маленьку Америку. Найвідоміша ужгородська міні-скульптура – Свободка. І навіть зазирнути у маленьку Росію. В Ужгороді запрацював відкритий офіс політичної партії «Опозиційна платформа за життя». І що, цей уся подорож? Не може такого бути. Я напружено думаю, як ще можна похвалити Ужгород. Ужгородське СІЗО свого часу була наймодернішою тюрмою Європи. Тут є неприступний стародавній замок, в якому знаходиться підземелля із кімнатою тортур. О, в'язниця, тортури, смерть у жахливих муках. Ужгород – це любов. Ужгород – це любов. Це була наша чергова подорож містами України за допомогою випадкових відео з Ютубу. В наступних випусках на нас чекають нові пригоди. А коли закінчиться вся ця коронавірусна прутня, давайте справді подорожувати Україною. Щоб побачити, якими насправді є всі ці міста. І зайвий раз переконатися у тому, що не варто робити висновки про що завгодно, лише надивившись відосиків у Ютубі. Дірку в голові прикрашальне. Репер Ліл Узі Верт інкрустував собі в чоло діамант. Це не жарт. Він справді зробив собі у лобі мікродермальний пірсинг з діамантом за 24 мільйони доларів. Хоча ще кілька років тому маленький Узі читав про те, що всі свої діаманти він носить на зап'ясті. Цікаво, що цей сюжет допоміг звільнити з нашої редакційної команди чотирьох сценаристів. Усі вони відреагували на новину про діамант у лобі майже однаковим жартом, який ми не взяли у випуск. Можете написати цей жарт у коментарях, упевнені, що ви його за секунду вгадаєте. Тим часом у США всі також відкоментували цю новину однаково. Та він же тепер Ліл Узі Віжн. Це один з супергероїв Всесвіту Марвел, який носить у лобі камінь вічності. Є теорія, що тепер Ліл Узі Верта спіткає доля марвелівського персонажа. Тобто він або помре від рук Таноса, або буде флексити у дивному інтертекстуальному світі американських ретро-сіткомів. Тим часом, за ніким не підтвердженою інформацією, Дмитро Гордон вже замовив пірсинг, щоб носити на лобі всі свої фото з російськими зірками. Квартал 95 готує скетч з Ліл Юзіком та панчлайном «Який же він Ліл?» Ха-ха-ха! А президент Зеленський посадив собі на лоба Авакова. Бо чого вже соромитися? Він і так сидів у нього на обличчі. Страшно подумати, що буде, якщо діамант прибрати. Без нього утворюється діра, яку нічим неможливо заповнити. Ніби репер – це пенсіонер-русофіл, а діамант – це 112-й канал. А я нагадую, ви дивитесь, не жерете, не відволікаєтесь, а дивитесь. Шоу «Грати песик дошка гривня» – знак питання долар нуль. З вами я, ваш вусатий діамант на лобі Ютубу Майкл Щур. Позитивне. Український стендап поступово стає, не повірите, все більш українськомовним. Ви, мабуть, помітили, що я перейшов на українську. І ви, мабуть, всі прекрасно розумієте, що це не просто
Начитався віршів, наспівався пісень, сидів під дубом, і мене причарувала мавка. Так могло бути в 2000-му. Останнім часом багато українських коміків, які виступали російською, вже перейшли чи переходять на українську. І цей тренд мені подобається. Я був ведучим стендапу, я кажу: «Добрий вечір, сьогодні вечір стендапу». І от пара в першому ряду, дівчина викрикує: «А можна, пожалуйста, на русска? Мой муж не понімає український». Ну, хай ваш чоловік іде на... Він же ж не зрозумів, що я щойно сказав, так? Ще кращий тренд, що стендап в Україні стає якіснішим та цікавішим. Знаю, що у багатьох склалося враження, що український стендап – це як порно з рослинами. Ви здогадуєтесь, що воно є, хтось цим займається, хтось дивиться. Але дивитись самим бажання немає, а от і даремно. І це я про стендап. Гроші – це стрес, а бідність – це немає ніякої відповідальності. Коли, наприклад, в тебе є гроші, в тебе проблеми з зубами, починаєш думати так, куди підійти зуби зробити, там дорого, там може щось мене обмане, там погано зроблять. Коли в тебе нема грошей і в тебе проблеми з зубами, ти думаєш, а що зуби? Ти що, збираєшся посміхатись, б***ше? За випадковим збігом обставин, найкращі українські стендапери є також авторами вашого улюбленого телебачення «Торонто». Ось, наприклад, наш автор і стендап-комік Антон Тимошенко. Привіт, Антоне. Привіт, людина з вигаданим ім'ям. У своїх виступах Антон намагається жартувати про політику, щоб хоч якось виправдати 5 років життя просрані на диплом політолога. Я орієнтуюсь в економіці по обличчю Володимира Зеленського, знаєте. Зеленський виходить, в нього завжди таке обличчя на цих відеозвиреннях, він щось зламав в державі. Він стоїть такий, ну, це я не вона само, коротше, я... Якби Антонові трохи більше пощастило в житті, він міг би стати смішним бізнес-коучем. Але не склалося. Це, до речі, автор телебачення «Торонто» Єгор Шатайло. Єгор – сміливий комік, він часто бере складні, несмішні теми і робить з них складний, несмішний стендап. А ще у Єгора дуже вірні фанати. Одного разу перед концертом за ним гнались десь 30 людей, а сам Єгор потім ще довго не міг стримати сліз. Розумієте, у кожної мови є своє призначення. Наприклад, французька – це мова кохання, так? Італійська – це мова пристрасті. Латина – мова науки. А російська, вона ідеальна, щоб кидати на бабки. Єгор Шатайло! Дуже експресивно здає матеріал. Якщо дивитися його виступ без звуку, здається, що він годину просто активно чхає. Це ще один автор телебачення «Торонто» Сергій Ліпко, який завжди має такий вигляд, ніби в нього щойно вкрали куртку. І хочу нагадати, що ми чуємо ці слова від людини, для нудного стендапу якої ідеальні камеді-баді – це діди в парку Шевченка. І якщо холостячка – це модель виборів в Україні, то хата на тата – це модель президентства. Коли чувак вже просто такий: «А, я не думав, що буде так сложно!» Коли вже просто фопи голодні ходять, він такий: звідси. Охарактеризувати Сергія Ліпка легко. Це дизель-шоу з матюками. Це стендапер і автор телебачення «Торонто» Сергій Черков. У Черкова є сольний стендап, який називається «Квантовий стрибок». І судячи з кількості переглядів на Ютубі, це квантовий стрибок у бідність. Я майстер пролонгації в сексі. Можу відтягувати оргазм нескінченно довго. Зі мною жінка може не кінчати все життя. Черков постійно вкручує у свої так звані жарти Ніцше, Бекета та Кафку. Тому над його жартами можна не сміятись. Достатньо просто схвально кивати головою, типу ви їх зрозуміли. Приємно чути це від такого популярного стендапера, як Єгор Шатайло. В інтернеті гуляє безліч відео з його цитатами, найвідоміша з яких: «Я вибачаюсь перед традиційною українською сім'єю». У нас не буде наступного міністра внутрішніх справ. У нас буде наступний Аваков. І це може бути будь-хто. Просто стоїте собі на перехресті, до вас підбігає Арсен Борисович, кидає вас справу Каті Гандзюк і такий: «Ха-ха, тепер ти Аваков!» Що, чорт, смішно? Стендап у Черкова – це кав'ярня третьої хвилі. Все дуже сучасно, стильно, але бариста все одно забагато вимахується. Головне не забувати, якщо ви коли-небудь засинали під час випуску телебачення «Торонто», скоріше за все після жарту, який написав Тимошенко. До речі, до виступів Черкова чудово підходить «Нірвана» в якості саундтрека. Особливо, якщо увімкнути музику гучніше, щоб його не було чути. Свастика на лобі, я вважаю, найкраще татуювання. Того, що, по-перше, нема запитання, чого на лобі. І друге, ніхто не запитує, що вона означає. Що вона означає, Влад? Означає, я мрійливий.
Це Влад Капиця, автор телебачення «Торонто». Ідеальна платформа для виступів Влада – це TikTok. Влад стильний, молодіжний і якраз має найбільше хвилини гарного матеріалу. Важко критикувати стендап людини, яка за віком ще може пройти кастинг на «Розсміши коміка діти». Просто кажуть всі постійно, що ми не готові до легалізації канабісу, ми не готові до легалізації проституції і ми не готові до легалізації зброї. От до цього всього ми не готові. До чого ми готові? До «Укрзалізниці». От до цього, виявляється, ми народжуємося буквально. Якщо змонтувати всі бекання, нукання та слова, які Влад забув під час виступу, то можна зібрати ще один виступ, і він буде смішніший. Ці слова ми чуємо від коміка, який зовсім не постраждав від карантину, тому що на його сольні концерти і так завжди збиралась максимум третина залу. І це був останній жарт благодійної акції «Дай дві хвилини слави ноунеймам». Насправді Україна – це рай. Ну от, чесно, Україна – це прекрасний рай. Якщо ти жлоб, суддя чи мусор, то в Україні над тобою постійно літають купідони. І пегаси їдять з твоїх рук. І в цьому Едемському саду для тебе збудовано фонтан, в центрі якого стоїть мармуровий Потап, із ануса якого лється Чернігівське. Епоха косплею російського мейнстрім-стендапу, жартів про колишню та інших рудиментів телевізійного камеді-клабу відходить у минуле. Український стендап справді стає різноманітним. Гостросоціальним, політичним, актуальним і тому цікавим. І це дуже добре. Мій внутрішній Даг Стенхоп схвально аплодує. Гляньте пацанів на ютубі. Посилання під відео. А ще краще сходіть на концерт, вони доплатять. Секс Кіану Рівзом заборонили. Місто Дніпро більше не стоїть на Дніпрі. Годзіла проти Кінг-Конга, СБУ проти діда. А язики працівників Офісу Президента проти дупи Зеленського. Все це у нашому попередньому випуску. Ось тут. А отут свіжий Макс Чербина розповідає про гей-бомби, педофілію та повний сракотан, який відбувається в головах прихильників конспірологічного руху QAnon. Пунькайте та залипайте на нашу контентопилку.